OMTV.ua Prom найголовніше. Підпишіться і не пропускайте нові відео. Обов'язково пишіть коментарі і діліться з друзями. Ми сильні, коли об'єднані. Поблизу острова Зміїни відбулись авіаційні баталії між Україною та РФ. Про це повідомили повітряні сили України у Фейсбук. Авіація повітряних сил продовжує завдавати ракетно-бомбових ударів по позиціях ворога на різних напрямках. А справжні авіаційні бої із залученням десятків літаків розгорнулись поблизу українського острова Зміїни в акваторії Чорного моря, де ворог зазнає відчутних втрат як в острівних силах, так і в морських суднах. Йдеться в звіті Збройних сил України. Оперативне командування «Південь» продемонструвало знищення російської військової цілі біля тимчасово окупованого острову Зміїни. За останній час це вже не перше знищення українськими байрактарами великих російських катерів та встановленої загарбниками системи ППО на острові Зміїни. Ніколи знову, але, на жаль, це не так. Ці слова в день примирення і боротьби проти нацизму у Фейсбуці написав Валерій Залужний, головнокомандувач Збройних сил України. Він каже, що в центрі Європи знову кривава війна, і агресор цинічно використовує пам'ять і терміни Другої світової. Але Збройні сили України сильні, і перемогли нацизм, то значить переможемо і рашизм. Залужний оприлюднив відеоролик, де вказано, що 7 мільйонів українців воювали проти нацизму. Харків'ян закликали не ходити на меморіал слави 8 і 9 травня. Піротехніки ДСНС перевірили, чи є там снаряди, що не розірвались. Проте відвідувати його ще небезпечно. У міськраді вважають, російські військові можуть вдатися до провокацій. Також залишається загроза ракетних та артилерійських обстрілів. Наш враг коварен і цинічний. И от него можно ожидать особой жестокости и яростных обстрелов именно в этот святой для всех нас день. Давайте помянем своих родственников, боровшихся с фашизмом дома, не собираясь на улице. А цветы им мы принесем уже в день нашей победы. Ты снимаешь? Уголовка в машині так не да. Чувак, пільше буде виїжджати, а то звук машини буде. Якась гражданська біла, здорова. Ну, час подивимося, він буде виїжджати. Виїхав на половину чоловіка. Він виїжджає, так. Да. Та це Беха, брат. Чи Беха. Саушка. Це навіть Саушка. Саушка поїхала, а? Ага, пізди. Так, да, вона зараз буде підніматись. Не спіши, все роби правильно. Ромко? Вона пішла наверх. Вона стала.
Еще одна Савушка не захотела воевать на стороне российских оккупантов, решила перейти на БИК ЗСУ, на БИК Добра. Савушка, бензовоз, мотолыга. Короче, сказали, не хотим мы заниматься этим грязным делом. Расстреливать мирные города, убивать гражданских. Мы хотим быть на стороне добра, воювати за Україну против окупантів та кацапів. Тому майже в ідеальному стані, не бита, не фарбована, ця Савушка скоро поїде у добрі руки. Всім гарних свят. Перемога буде за нами, а кацапчики будуть всі в таких от автомобілях. Новейший танк России Т-90, который был уничтожен бойцами 227-го батальона. В километре отсюда стоит разбитая колонна гражданских машин, которые расстреляны российской армией. В ней много погибших наших сограждан. Мы отомстили за вас, родные наши. Извините, что мы не защитили вас раньше, что вы погибли там. Но ми за вас отомстили. Слава Україні! Українська бабця з чорним прапором стала новим символом путінської Росії. Їй стали й пам'ятники, її зображення малюють на стінах, парканах та навіть відправляють у космос. В чому ж секрет такої популярності? Насправді, таким чином кремлівські політтехнологи малюють зв'язок між Другою світовою та нинішніми війнами, роблять з бабці образ родини матері, щоб обґрунтувати окупацію України. Але у мене погана новина для росіян. Це не ваша бабця. Ми знайшли Анну Іванівну, і вона розповіла нам, що таким чином намагалась врятувати своє село та свій дім від російських військ. Не вдалося. Міна знищила її домівку. І тепер вона, як і тисячі українців, стала біженкою. Мало того, вимушена ховатись від росіян. Адже Міністерство оборони Рефії внесло її місцеположення нинішнє в фактично розстрільний список. Ось така подяка і відношення Кремля до живих героїв. Вони їм не потрібні, оскільки є свідками того, що всі російські символи – це велика брехня.